Документація, печатка, ключі та інвентар. Такий перелік матеріально-технічної бази вимагають члени правління від колишньої голови ОСББ, що на Пушкіна 116. Ще в травні провели збори, проголосували, обрали нового голову, але справи не передали. Люди говорять, колишній голова Людмила Болотіна передала документацію поштою через кур'єра, хоча й проживає в цьому будинку. Коментарів ніяких немає від голови ОСББ. Згідно закону, вона їх повинна передати новому правлінню ОСББ, актом прийому передач. Вот. Что мы получим в посылках? То есть, ну, Людмила вообще не выходит на связь. Вот. Комментариев никаких нету, коммуникации нету. Володимир Малуха каже, їх будинок був дружнім і до створення ОСББ. Разом виходили на суботники, проводили час, тож створення об'єднання не стало новиною. Та й саму Людмилу хвалять. Спочатку все було добре. Проводили ремонти, брали кредити для проведення робіт в будинку та на прибудинковій території. Все було б нічого, якщо б не синдром вахтера, который просто поразил нашего председателя. В ее подчинении, в зависимости оказались практически все співвласники нашего дома. Они стали зависеть от нее полностью по всему. О получении доступа на крышу, о получении какой-то справки, о получении какой-то информации, о получении номера телефона, о получении інформації справу ОСББ. Хоча іноді останнім часом все частіше виникали непорозуміння, зазначає Ірина Забельська. Коли мешканці почали висловлювати свою думку, вона визвала поліцію. Коли приїхала поліція, в протоколі записали, що мешканці просто висловлюють свою думку. Ніяких тут порушень не відбувається. На тому закінчилося. Але ж для чого було визивати поліцію, тут взагалі непонятно нічого. Непорозуміння та ігнорування, тож і вирішили змінити голову, зазначають мешканці. Після зборів у травні нею стала Вікторія Кріптова. Але документів колишній голова пані Людмила не віддає, скаржаться люди. Хоча її офіційно змінили та виплатили зароблену заробітну плату. Адвокат Тарас Захаров з даного питання зазначає наступне. Закон не передбачає встановлення чітких термінів для передання документів між головами, які змінюються, але питання в тому, що якщо протокол загальних зборів вирішив, зобов'язав її передати ці документи, то це вже є якби обов'язковою, тому що фактично на роботу її наймала також загальні збори. У зв'язку з цим, звичайно, людям потрібно звертатися до поліції, тут, ну, цікава кваліфікація може бути цієї ситуації, тому що складно сказати, можливо, це шахрайство, тобто заволодіння, можливо, самоуправство, тобто невиконання рішення загальних зборів. Мешканці так і зробили, викликавши поліцію та зафіксувавши свої покази. Юлія Горочаніна зазначає, у громадській організації «Нова Полтава» навчали та допомагали у створенні ОСББ, але таких ситуацій не було. На моєму досвіді вперше, можливо, вони були інші такі в місті, але не зверталися до мене безпосередньо, чи як до голови громадської організації, чи як до депутатки. Ну, але загалом найкращий варіант виходити з таких ситуацій, знайшовши порозуміння всередині фактично будинку і колективу співвласників, тому що де-юре притягнути до відповідальності попереднього голову і зобов'язати передати ці документи, ну, по-інакшому, як згідно рішення зборів, ніяк. У ці вихідні кур'єр доніс і посилку від колишнього голови Людмили Болотіної. Проте, як зазначає новий голова Вікторія Кріптова, передали не все. Немає жодного протоколу зборів за 5 років. Актів виконаних робіт не вистачає і ключів. Зате є якісь буклети та брошури. Під час розпакування викликали і поліціянтів, щоб ті задокументували в протокол. Документи відправлені кур'єрською доставкою новою поштою. Це печатка, ключі, корпоративна банківська карта. На сьогоднішній день вони її отримали згідно сповіщень, які приходять по руху відправлення. Спілкувалася сьогодні з головою новообраною, то говорить, що там не всі документи. Не знаю, про що йде мова. Частина документів в ІТП, ключі у них, тому нехай розбираються. Всі документи, які були в мене для оперативної роботи, я передала, все решта в ІТП. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».